що в цьому судовому процесі, власне, як в краплі води, все наше правосуддя в лапках. Ми всі були з вами свідками сьогодні вранці, як велику кількість людей, журналістів, депутатів, представників громадських організацій, правозахисних організацій помістили в маленьку каморку, де неможливо було не розміститися людям, не розміститися пресі, і створювалися всі умови для того, щоб не допустити засоби масової інформації до слухання справи. Але я хочу подякувати і журналістам, і депутатам, і представникам громадськості за те, що ваша наполеглива позиція призвела до того, що все ж таки суддя зрозуміла всю абсурдність своєї поведінки і все-таки дала під вашим тиском згоду на залучення засобів масової інформації і з барського плеча віддали трошки більше приміщення для судового розгляду. Чесно кажучи, мені вже здалося, що буде слухання справи нормально. Але ви всі тільки що були свідками чергового абсурду. Якщо не змогли не допустити пресу до слухання вранці і вимушені були допустити, вони під диригентством адміністрації президента обрали інший шлях, як просто цей процес перетворити в абсурд, перетворити в фарс. І тому суддя за вказівкою з адміністрації президента, тому що вона якраз поспілкувалася в перерву, почала дослівно читати всю справу. А це на сьогоднішній день 1150 аркушів. Ну, ви бачили, що поки ми з вами там були, вона прочитала тільки 80 аркушів. І таким чином, власне, створюючи такі умови, коли в цьому приміщенні неважливо годинами слухати перечитування кримінальної справи, вона, по суті, довела весь судовий процес до абсурду. Скільки вона буде вголос читати 1150 аркушів, невідомо. Я просто можу сказати, що я не перший раз в судовому процесі і дуже добре знаю, як традиційно це робиться. Оголошується просто перелік матеріалів, які є в справі. Якщо сторони якусь окремий документ хочуть послухати, він оголошується, але ніколи не читається вся справа, аркуш в аркуш. Це просто намагаються взяти і засоби масової інформації, і депутатів, і громадськість просто із мором і довести до фарсу слухання судової справи. Крім того, уявіть собі, якщо б так слухалися всі справи, які мають і по 4 тисячі, і по 5 тисяч томів, і якщо б так перечитували всі документи, сторінок, вибачте, ні, по 4, по 5, по 6 тисяч томів, я підкреслюю, томів. Якщо б так кожен суддя перечитував кожен аркуш цієї справи, то справи слухалися б десятиріччями.